У травні відбудеться традиційна щорічна краєзнавча конференція «Брідщина. Край на межі Галичини та Волині». Про це сьогодні розповідає директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Тобто традиційно, це вже є 10-та конференція наша, тому запрошуємо всіх людей зацікавлених, небайдужих, які цікавляться історією нашого краю, прийти, відвідати, послухати виступи науковців з Бродів, з Львова, з Тернополя, з Рівного, тобто людей, які подали матеріали. Також очікуємо, що до цього часу буде видано наш збірник, тематичний збірник «Брідщина. Край на межі Галичини і Волині».